Мої вітання усім, хто у ці хвилини разом з нами. Підсумки четверга за хвилину. Модернізація котелень, економія газу. Медики проти облради, хто кого. Волонтерів не оподатковуватимуть. Зменшити споживання газу на третину мають вінничанам, аби не мерзнути взимку. Економити доведеться щонайменше до кінця року, аби загалом заощадити 44 мільйони кубів. Аби скоротити споживання блакитного палива на 30%, міська влада робить ставку на модернізацію та реконструкцію котелень. Як просуваються справи, знає наша Ірина Дідух. Вулиця Київська. Тут реконструюють тепломережу. Планують замінити 1,5 кілометра труб, а також встановити 10 індивідуальних теплопунктів. Зекономити газу планують 430 тисяч метрів кубічних. Під землю вкладають труби з третім класом ізоляції. Вони стійкі навіть до механічних пошкоджень. Раніше у Вінниці замінювали старі мережі на перший та другий клас ізоляції. Предварительно ізольовані труби, розраховані на 50 років гарантії. Опалювання. Економити тепло в цьому районі дозволить і невеличка хитрість комунальників. Діаметри трубопроводів на порядок нижче від вимог нашого ДБН, за рахунок того, що при подачі гарячого водопостачання пріоритетом є гаряче водопостачання. На цей момент прикривається теплопостачання будинку. Ну так як це має графік синусоїду, то мешканець квартири не відчує погіршення температурного режиму. Але за що цього буде менший діаметр тепломереж і менші втрати в теплових мережах, що відчується на економії палива. Завершують реконструкцію тепломереж і в районі вулиці Баженова. Її мешканці вже отримують гарячу воду з нової котельні. На черзі – пробний запуск трьох німецьких котлів. Тут взагалі нічого не було. Тут були старе обладнання і фактично за півроку, там за 7 місяців всі питання, які стосуються модернізації котельні, а фактично побудові нової котельні на новому обладнанні. І це не тільки котли, це те обладнання, яке допомагає працювати цим котлам, подавати відповідно гарячу воду і тепло в будинки. Це встановлені індивідуальних теплопунктів, їх 49 встановлено в цьому районі. Це заміна електромереж 4 кілометри 100 метрів. Це відповідно і благоустрій території. Реконструювали котельню за підтримки Швейцарії. Підписаний із нею проект на 20 мільйонів швейцарських франків дав змогу минулоріч повністю переобладнати і котельню по вулиці Кірова. Котли працюють на основі системи економайзера і ефективних процесах горіння. Якщо порівнювати з обладнанням, яке використовувалось раніше, то тепер вони дозволяють економити 15% газу. У 2015 році в котельні по вулиці Баженова планують встановити ще два котли, але вже на альтернативному паливі. Ділянку під них саме зараз ось тут готують. Завдяки таким котлам планується зекономити близько 4 мільйонів кубометрів газу. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта». Економити доведеться і гроші. Українці вже попередили про подорожчання газу одразу в 4 рази. Про це заявив заступник голови «Нафтогазу» Олександр Тодійчук. Він зазначив, що є навіть такий варіант, що буде встановлена єдина ціна на газ і для промисловості, і для населення. Але це дуже важкий удар. Його політики намагаються уникати, особливо напередодні виборів. Також заступник голови «Нафтогазу» зазначив, що згідно з соціологічними дослідженнями, населення в умовах війни готове платити за газ в 4 рази більше, але тільки як гроші повністю підуть на розвиток видобувної галузі. Тож тут на перше місце виходить уже питання прозорості розподілу коштів державою. Судова тяганина щодо законності призначення і звільнення головних лікарів медзакладів області головою обласної ради триває. На Сергія Свитка подав до суду один із депутатів Вінниччини Іван Лєте і перший раунд виграв. Пункт 5 рішення сесії від 22 лютого, що дозволяв Сергію Свитку одноосібно вирішувати кадрові питання, судом визнано протиправним і скасовано. Та представники облради подали апеляцію. За її розглядом спостерігала наша журналіст Лариса Бондар.
Представники апелянта переконані, рішення суду першої інстанції побудоване на хибних висновках. На сесії 22 вересня голові облради не віддавали повноваження призначати чи звільняти керівників комунальних закладів. Повноваження залишилися у Вінницької обласної ради, а також у депутатського корпусу, в зв'язку з тим, що остання фраза пункту 5 гласить цього скарженого рішення, в тому, що ці всі розпорядження голови обласної ради стосовно звільнення та прийняття керівників підлягають обов'язковому затвердженню на сесії голови обласної ради. При цьому представники облради визнають, розпорядження про звільнення чи призначення головних лікарів вступали в силу одразу ж після їх підписання Сергієм Свитком. Тож адвокат депутата Івана Лєти переконана, обговорити під час засідання сесії запропоновані кандидатури депутати змоги не мали. На розгляд пленарного засідання виноситься, як уже зазначили представники обласної ради, лише сам факт затвердження розпорядження. Причому, так як стає очевидним, то це розпорядження має бути обов'язково схвальним. Тому що якщо депутати його не затвердять, то тоді виходить якийсь юридичний колапс. До того ж, як зазначила адвокат, на позачергову сесію депутати виносили зовсім інші питання. 22 лютого вони одностайно голосували за припинення насильства в країні. Тож припускає, дозвіл голові облради на призначення керівників комунальних закладів депутати могли і не розглядати. Саме рішення формулювалося після проведення сесії. Проекту рішення на руках ні в кого не було, і ніхто його не читав, і не звертав увагу на те, скільки пунктів може містити це рішення. У свою чергу апелянти переконані, на той момент питання призначення головних лікарів диктувалося вимогами часу. Адже у попередніх керівників вичерпались контракти, і їх необхідно було або продовжити, або розірвати. З метою оперативного керування було прийнято саме такі рішення щодо надання повноважень в межсесійний період голові підписувати такі розпорядження. Не може бути обґрунтовано ні буремним часом, ні якоюсь оперативністю вирішення, порушення норм закону і норм Конституції. Не може бути ні доручено, ні делеговано питання, які віднесено до колегіального органу, одноособово голові ради. Заслухавши обидві сторони, суд вирішив зробити паузу у засіданні. Апелянтів зобов'язав передати за наявності стенограму, протокол та відеозапис засідання, а також список осіб, які звільнені або призначені Сергієм Свитком на посади головних лікарів та копії відповідних розпоряджень. Наступне слухання 15 жовтня. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта». Волонтерів звільнили від податку. Відповідний закон підписав Петро Порошенко. Ним тимчасово на час проведення антитерористичної операції благодійна допомога для потреб військових звільняється від оподаткування на доходи фізичних осіб. Крім того, на період проведення АТО до витрат звичайної діяльності підприємств, що сплачують податок на прибуток, без обмежень включатимуться суми коштів або вартість спеціальних засобів індивідуального захисту, касок, бронежилетів, виготовлених відповідно до військових стандартів, не оподатковуватимуть і технічні засоби спостереження, ліки та медичні вироби, засоби особистої гігієни, продукти харчування, а також інші товари та роботи, що добровільно надані українській армії. Ну а ми продовжуємо випуск. Наступні теми такі. Овочеві шедеври руками соцпрацівників. Добро і вишиті картини. Бійці в гостях у малюків. Благодійний ярмарок «Дари ланів» влаштували соціальні працівники. Усе, що вони виростили на своїх городах та садибах, принесли на виставку продаж. Але не в звичному вигляді. З овочів і фруктів виготовили сувеніри, якими і торгували. Гроші збирали для своїх підопічних. Є лялька мотанка з травою, є лялька мотанка просто удачлива. Вибирайте з травками.
Гарбузові україночки, зайці з капусти, кораблі з кабачків та безліч інших їстівних шедеврів своїми руками зробили соціальні працівники. Усі овочі та фрукти з власних городів та присадибних ділянок. У кого є участка приусадівна, тот, звісно, показує своє рукоділля пирожками, тортами, закрутками. Збір врожаю відсвяткували з національним колоритом, звучними піснями та власними постановками. Кожна жінка – чи то овоч, чи то фрукт. Я гарбузика. А це Сніжана Єгорова в образі чоловіка Пилипа. На ярмарок соціальна працівниця прийшла разом з його гарбузовим двійником. Цей Пилип для ярмарки, для наших гостей, для того, щоб вони зрозуміли, що в нас на Україні такий завжди порядок, що головний господар в хаті, на городі – це є чоловік. Ляльки-мотанки – теж справа рук працівниць територіального центру. Українські народні обереги – на ярмарку в Пошані. Скільки коштує таке? Ми продаємо по 10 гривень. Це ляльки-мотанки. Кожна лялька приносить свою удачу. Усі кошти, виручені з продажі даних ляльок-мотанок, підуть на потреби відділення соціально-побутової адаптації. Усього родину та страви з неї жінки відвезли своїм підопічним. Ярмарок-виставку «Дариланів» вони провели вдруге. Для мене це був сюрприз. Приятно. І дуже дякую. Щоб вас і нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Бійці батальйону особливого призначення «Вінниця» побували в гостях у вихованців дитячого садочка «Теремок». До дітлахів вояки прийшли не з пустими руками. Вихованці садочку від бійців отримали солодкі подарунки. Захисників малеча зустрічала оплесками. Мета візиту – віддячити малечі за декоративних янголят, які діти власноруч змайстрували в День Незалежності. Хлопці зізнаються, коли отримали ці поробки, були зворушені. Як обереги носили їх на бронежилетах? Ну, воно гріє душу, знаєте, коли є люди, які все-таки пам'ятають про те, що ти там є. Навіть ці маленькі, да, вони знають, що ми там є. Ми стараємося для того, щоб все було якби спокійно в цій країні. І це якби допомагає і стимулює до того, щоб вернутися все-таки живим, здоровим сюди і прийти до них і сказати дякую. Вишиті хрестиком копії картин Рафаеля, Вільяма Бугро, Леонардо да Вінчі творить Галина Шепітко. Вишивку вінничанка захоплюється вже п'ятий рік. В її особистій колекції 20 повномасштабних полотен. В художньому музеї відкрилась друга персональна виставка вишивальниці. На ній вже встигла побувати Тетяна Орлова. Тож ділиться своїми враженнями. Дуже приємно, дуже чудово подивитися на такі прекрасні твори, на картини. Розумієш, скільки це займає часу і терпіння вишити такі прекрасні картини. Я вважаю, що в неї таке натхнення від Бога, бо це інакше не скажеш. Вона його втілює в життя, щоб люди бачили. Картину Леонардо да Вінчі «Тайна вечеря» Галина Шепітко вишивала півроку. На полотні розміром 1,20 на 60 використала 42 кольори ниток. Каже, робота італійського художника цінна тим, що містить сакральне число. Апостоли за столом сидять по троє, три вікна та три промені світла. Така робота має бути в кожній хаті, і вона тепла, вона добра, вона така от, вона вчить бути, знаєте, відданий один одному і не підставляти один одного. І, як на жаль, було саме в «Тайні вечері». Найбільше сподобалась картина в іншому залі «Сікстинська Мадонна» Рафаеля, яку я так і не допиталася майстрині, скільки вишивала, тому що видно, що дуже кропітлива робота, дуже така майстерна і з любов'ю виконана. 7 кілометрів ниток, 32 кольори, більше 600 тисяч хрестиків і рік кропіткої праці. З цього творилась вишивальницею «Сикстинська Мадонна». Це, по-перше, своєрідний і вже готовий професійний вид мистецтва.
Тобто це не підробка, а це в різний стиль, в різні види мистецтва вона переводить класичну річ. Це унікально, цікаво, і в неї виходить абсолютно професійно. Роботу над картинами Галина Шепітко розпочинає із вивчення історії створення оригіналів. Вишиває тільки власною технологією. Її секрет – в рельєфності зображення. Через те, що, допустимо, сама робота зашивається в півхрестик однією ниточкою. Якщо на роботі є вже якісь фігури, скажімо так, людей, чи які-небудь такі от, чи орнаменти, чи то для того, щоб вони були якби випукли і рельєфні, вишивається в дві ниточки. Для того, щоб передати тон і на півтон, береться одна ниточка одного кольору, друга ниточка другого кольору. І таким чином воно переплітається. Вишивкою Галина Шепітко захопилася 5 років тому. Свої картини не продає. Каже, вони як діти, в кожній частинка душі. І всі гарні помисли вкладаю, і хочеться, знаєте, щоб вона була світлою, доброю, гарною, і щоб ніякі там, якщо я навіть в'яжу там з тої сторони узілок, бо трошки буває грішу, бо має бути, якщо майстер вже такий, знаєте, рука добре набита, то з тієї сторони має бути так, як і з цієї. У мене є трошечки десь там узілки, то якщо навіть і є той вузлик, то вузлик добра, вузлик такого якого. Чогось доброго, такого світлого, чистого. Майже усі твори Галини Федорівни на релігійну тематику. Однак за ікони майстриня не береться. Вважає це дуже серйозна та відповідальна справа, як і рушники з вишиванками. Там символіка, там також треба в цьому треба розбиратися. Через те, що одна сорочка одній людині може підходити, а друга сорочка може не підійти, а ще наробити багато того, чого не треба. Через те, що дуже сильна символіка, така от суто в українській вишивці. Зараз Галина Шепітко працює над відтворенням картин французького живописця Вільяма Бугро. Каже, вони близькі їй людською теплотою та душевністю. Уже вишила 3 полотна. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Отже, час ефіру вичерпано, за винятком одного повідомлення. Сьогодні о 21:00 перестануть ходити трамваї за маршрутами 2 та 6. У Вінницькій транспортній компанії пояснюють, ремонтуватимуть колії. Звичайний рух трамваю відновлять о 6 ранку у п'ятницю 26 вересня. Ну, я дякую вам, що довіряєте. Прогноз погоди далі не пропустіть. Гарного вам продовження вечора. Бережіть себе та своїх рідних. 25 вересня у Вінниці мінливо хмарно, опадів не передбачається, вночі та вранці слабкий туман, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду, температура вночі 2-7 градуси тепла, в день плюс 12, плюс 17.